Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні наша зустріч присвячена Всесвітньому тижню імунізації. В Україні, як і всьому світі, в останній тиждень квітня проводиться тиждень імунізації. У 2024 році ця подія відзначається з 24 по 30 квітня. І присвячена 50-річчю впровадження Всесвітньої організації охорони здоров'я розширеної програми імунізації, мета якої – забезпечити доступ до життєво необхідних вакцин кожній дитині в світі, незважаючи на регіон, в якому вона проживає, та соціально-економічний статус. Факти про імунізацію, які надає нам Всесвітня організація охорони здоров'я по підсумках проведення цієї програми. Імунізація дозволяє зберегти щорічно від 2 до 3 мільйонів життів. Завдяки імунізації в світі більше не фіксуються випадки натуральної віспи. Цю небезпечну хворобу, внаслідок якої помирало 3 з 10 захворілих, було повністю викорінено. Наразі, завдяки масовій кампанії імунізації, світ наблизився до викорінення поліомієліту – дуже небезпечного захворювання інфекційного, що може призводити до невиліковних паралічів. Зараз залишилось у світі лише 2 країни, де фіксують дикий вірус поліомієліту – це Афганістан і Пакистан. В 3 регіонах в світі еліміновано правець матерів та новонароджених. І останні – це країни Південно-Східної Азії та в американському регіоні. Враховуючи той факт, що в країнах Південно-Східної Азії проживає 1/4 частина населення всієї планети нашої, то це дуже велике досягнення. На жаль, повне викорінення правцю неможливо, бо бактерія, що його викликає, знаходиться в навколишньому середовищі, в ґрунті та фекаліях багатьох тварин. Також деякі вакцини попереджують онкологічні захворювання, а саме вакцини проти вірусного гепатиту профілактує розвиток раку печінки, який може розвиватися після перенесеного захворювання на вірусний гепатит Б. Вакцини проти вірусу папіломи людини профілактують розвиток 6 видів раку. Для нашої країни питання імунопрофілактики дуже важливе. Держава гарантує своїм громадянам щеплення проти 10 інфекційних хвороб. Це вірусний гепатит Б, туберкульоз, поліомієліт, дифтерія, кашлюк, правець, гемофільна інфекція, кір, краснуха та епідемічний паротит. Ці щеплення внесені до національного календаря і отримати їх можна безоплатно, звернувшись до свого сімейного лікаря чи педіатра. Всі вакцини, які використовуються в Україні, є безпечними і ефективними. Медичними працівниками закладів охорони здоров'я району приділяється значна увага у питанні імунопрофілактики як дитячого, так і дорослого населення. За основними показниками, охоплення дітей щеплення в нашому районі становить в основному від 93 до 100%. Але фактично в усіх територіальних громадах району є діти, які пропустили планову імунізацію у попередні роки або взагалі не щеплені через відмову батьків. В цій ситуації дуже важлива підтримка медичних працівників з боку органів місцевого самоврядування до залучення дітей до щеплень. Необхідно звернути увагу батьків на той факт, що діти, які не отримали щеплення згідно календаря, відповідного до віку, не можуть відвідувати дитячі освітні заклади, перебувати в санаторних дитячих закладах та закладах відпочинку для дітей. Медичний працівник не має права видати медичну довідку дитині, яка не щеплена згідно віку, для її відвідування дитячого освітнього закладу. При відсутності щеплень право дитини на освіту може реалізувати у заочній, дистанційній, індивідуальній або інших формах освіти. Хочеться також звернути увагу і на щеплення дорослого населення. Доросле населення, незалежно від віку, повинно раз на 10 років отримати щеплення проти дифтерії та правця. Вакцинуйтеся і будьте здорові! Я хочу зупинитись на показниках охоплення плановими щепленнями мешканців нашої Канатопської громади у 2023 році.
По деяким незалежним єдиницям охоплення щепленнями є недостатним. Ну, це в деякій мірі обумовлено воєнним станом в країні. Багато осіб взагалі виїхали за межі України. Ну, ми розуміємо, що для населення першочерговою є безпекова ситуація, а не важливість профілактичних щеплень. Але не потрібно розслаблятись, бо на зміну воєнному стану може прийти ускладнення епідемічної ситуації на захворюваність інфекційними хворобами, що керуються засобами імунопрофілактики. Рівень охоплення щепленнями для досягнення колективного імунітету повинен становити не менше, ніж 95%. Якщо взяти нашу Кагантопську громаду, то по 7 антигенам ми досягли показника 95%. Це такі, як щеплення проти туберкульозу 95%, вакцинація проти поліомієліту 100%, ревакцинація 18 місяців також 100%, вакцинація проти дифтерії правця кашлюку 100%, ревакцинація проти дифтерії правця кашлюку 98%, ревакцинація проти дифтерії правця в 16 років 98%, і вакцинація проти вірусного гепатиту дітей Б 100%. В той же час недостатній рівень охоплення щепленнями. Це ревакцинація проти поліомієліту в 6 років 90%, в 14 років 94%. Майже досягли, але все ж таки трохи нижче. Ревакцинація проти дифтерії правця в 6 років 89%. Найгірший у нас показник – це ревакцинація проти дифтерії правця дорослого населення. Це іменно по Кагантопській громаді. І складає всього 58%. Ну і дещо ми не досягли показника проти як вакцинації, так і ревакцинації проти кору, паротиту і краснухи – 93%. Ну, в порівнянні з середньообласними показниками у нас ці показники дещо вищі, за винятком вакцинації проти гемофільної інфекції, і, як я вже сказав, ревакцинації проти дифтерії правця дорослого населення. Ну, якщо взяти перший квартал поточного року, то показники охоплення щепленнями по більшості нозологічних одиниць не досягли контрольного показника. За перший квартал ми повинні були охопити дітей і дорослих на 25%. Так от, нижче контрольного у нас ревакцинація проти поліомієліту 18 місяців, всього 22, в 6 років 12,3, в 14 – 13%. Ну і також дорослим у нас дуже низький показник, як і в минулому році, всього 13,4%. І ревакцинація проти кору паротиту краснухи у 6 років 19,3%. Ну, що я хочу сказати по забезпеченості вакцинами. У нас, незважаючи на такий важкий стан, забезпеченість у нас була більш-менш нормальною. Були у нас перебої з постачанням вакцини проти кору паротиту краснухи, проти поліомієліту, і вакцина АДП, дифтерія правець, дітям в 6 років. В цьому році ситуація, можна сказати, що наладилась. Зараз у нас є практично всі вакцини, крім вакцини проти дифтерії правця, це дітям в 6 років. Ну, надіємося, що ми її отримаємо. Значить, вакцини у нас всі якісні, пройшли вони всі сертифікацію. На кожну вакцину є сертифікат якості. Вакцина як зберігається, як доставляється, використовується при дотриманні вимог холодового ланцюга. Так що ви можете бути впевнені, що вакцина, яку ми вам пропонуємо, якісна. Ну, необхідно активізувати щеплювальну роботу, продовжувати роботу по забезпеченню охоплення вакцинацією цільових груп населення, в тому числі тих, які пропустили планову імунізацію у попередніх роках. Тому я закликаю, приходьте самі, приводьте своїх діточок, тим, яким вже пройшов срок по календарю щеплень, ті, які, можливо, колись пропустили заплановані щеплення, приходьте і щепитесь. Цим ви збережете своє здоров'я і здоров'я своїх дітей. Дякую за увагу.